Шокуюча статистика від МОЗу. Упродовж минулого тижня в Україні на кір захворіли 2870 людей. А річний показник сягнув 52 тисяч. Більшість із них – діти. У відомстві наголошують, зупинити хворобу може лише вакцинація. Тому медики закликають батьків робити дітям щеплення, які до 18 років безоплатні. Адже найбільше хворіють у тих регіонах, де рівень планової вакцинації найменший. Серед лідерів антирейтингу – Львівська, Івано-Франківська та Закарпатська області. Додам, специфічного лікування від кору немає. Саме ж захворювання може мати тяжкий перебіг і призвести до ускладнень, зокрема, пневмонії, вушної інфекції, енцефаліту, а також інвалідності та смерті. Я нагадаю, від початку року від ускладнень кору померли 16 людей, 12 дітей і 4 дорослих.